Цієї суботи Кривий Ріг став центром проведення всеукраїнських змагань з греко-римської боротьби. Турнір є традиційним. Щороку змагання присвячують видатним фахівцям кривбасу, котрі, на жаль, пішли із життя, але залишили по собі пам'ять у спортивного активу міста та колег по тренерському цеху. Щоб пам'ятали о тих людях, які робили добро, виховували молодіж, готували спортсменів високого класу, і їхні діла не канули в вічність. 9 видатних криворіжців, пам'ять про яких зберігає всеукраїнський турнір, виховали плеяду місцевих борців, які у різні часи перемагали на килимах найпрестижніших спортивних форумів. Мета організаторів – об'єднання найвпливовіших спортивних осередків для популяризації греко-римської боротьби в Україні. Я хочу поблагодарити Федерацію греко-римської боротьби міста Кривого Рога. Ми гордимося тим, що роблять її організатори. Ми гордимося тренерами, тренерським составом нашого міста. Це слава на всю Україну. Сюди приїхало багато областей, багато прекрасних юних спортсменів. Хочу пожелати їм успіхів, досягнень. А Федерації кривбаса по греко-римській боротьбі – нових побед, нових чемпіонатів. І щоб ми гордилися їм далі. Турнір пам'яті на рейтингові змагання, втім, займають у календарному плані борців 15-17 років особливе місце. Чимало спортсменів з 9 областей вже готуються до відборів на міжнародні старти і ставлять найвищу мету. Якщо все буде добре, якщо не буде травм, то план тільки на Олімпійські ігри йти, впевнено. У боротьбі за нагороди та призовий фонд турніру від 1000 до 3000 гривень найкраще проявили себе борці з Харкова, Кременчука, Києва та Запоріжжя. У списку найкращих криворіжців – Тимур Ібодулаєв, Владислав Гончар, Павло Біленко та Дмитро Васильєв. У 2017 році я виграв чемпіонат Європи і вже я 5 разів виграв чемпіонат України. Треба обов'язково відбиратися і їхати, представляти Україну на чемпіонаті Європи. За місяць на борців чекає чемпіонат України. Він пройде у Харкові і вирішить долю потенційних учасників чемпіонату Європи, який цьогоріч відбудеться в Іспанії. Іван Проводов, Валерія Косигіна. Цей день спорт.